вечора. Час новин на каналі Віта. Про події середи розповідають кореспонденти день за днем. Сьогодні у випуску. Два автомобілі зіткнулись на перехресті Котібинського 50-річчя Перемоги. Я завершав маневр. Чоловік їхав відсюди, пройшло. Як зробити виріб у техніці декупаж, розкажу вам я, Оксана Святенко. Про те, як вчителі фізико-математичної гімназії номер 17 працюють з електронними журналами, розповім вам я, Ірина Дідух. Аварія біля будинку офіцерів. О 15:25 на трамвайних коліях зіткнулись два автомобілі. Один рухався по вулиці Коцюбинського в напрямку залізничного вокзалу, інший їхав по 50-річчю Перемоги на Старе місто. Постраждалих немає. На місці події побував наш репортер Вадим Потатуєв. На перехресті Коцюбинського та 50-річчя Перемоги сталася аварія. Зіткнулись дві машини – Opel Astra та Volkswagen Passat. Інспектор ДАІ, який працював на місці події, відмовився давати коментар, посилаючись на те, що його чекають на місці іншої аварії. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Через цю автопригоду 40 хвилин до центру міста не їздили трамваї, бо одна з автівок знаходилась на трамвайній колії. Не на камеру працівник трамвайно-тролейбусного управління сказав, що через це управління понесло збитки на суму більше як 2000 гривень. Міська рада оголосила конкурс на найліпший проект проведення студентського балу міського голови. Наразі шукають розпорядників цього балу. Про це повідомив начальник відділу сім'ї, молоді та туризму Руслан Анфілов. Потрапити на бал міського голови можуть лише переможці студентських балів, які пройдуть в вінницьких вузах. Вони триватимуть місяць з 25 січня до 25 лютого. В цьому році ми вирішили зробити все це в соціальній мережі, в групі ВКонтактах. Людина сама має внести свою фотографію і підписати невеличкий комент, хто вона є, де вона навчається і чому саме вона хоче потрапити на цей бал. Далі, хто назбирає більше лайків, перші 50 людей, які наберуть найбільше таких голосів, вони автоматично отримують запрошення після 25 лютого. Тобто 25 лютого ми закриваємо голосування. В цьому році ми запускаємо такий конкурс напередодні студентського балу, який буде називатися «Пошук розпорядників балу». Розпорядниками балу можуть бути студенти, один студент, група студентів, в яких є свої плани у проведенні студентського балу. Починаючи із атмосфери студентського балу, від музики до оформлення залу, все, що тільки забажається. Щоб прийняти участь у цьому конкурсі, потрібно написати програму, все детально розписати по поводу проведення студентського балу і надіслати нам на електронну адресу. Всі проекти будуть розглянуті, і найкращий проект отримає підтримку нашого міського голови, і та людина, яка переможе, буде проводити і організовувати разом з нами студентський бал. Всі студенти, хто успішно склав зимову сесію, можуть відпочити і вже насолоджуватись статусом справжнього студента, а до літньої сесії ще далеко, тому якраз дуже гарно можна провести цей час. Зробити зі звичайної пляшки, дощечки або глечика прикрасу для інтер'єру може вінничанка Вікторія Сокур. За професією дівчина – викладач танців, а у вільний час займається рукоділлям. Самотужки дівчина освоїла кілька технік, одна з них – декупаж. Вікторія провела майстер-клас нашій репортерці Оксані Святенко. Про це у матеріалі далі. Все началось с того, что мне одна пара, которая у меня занималась свадебным танцем, они подарили мне, сделали подарок, они подарили мне вино. Бутылка была необычной формы, и она была волнистая. Я ее выпили мне вино, а бутылочка осталась, мне выкидывать не хотелось. Поэтому пришла мне в голову такая идея обмотать бечевкой, просто шпагатом, и использовать старую заколку, которая на мне разлетелась, и наклеить
оставшиеся цветочки из этой заколки на бутылку. После этого у меня еще были другие бутылочки, которые я уже там добавляла какие-то косички, переплетала, плела, добавляла уже какие-то сухоцветы, и были уже декоративные какие-то материалы в этих бутылках применены. И уже так с этого пошло. Потом мне захотелось сделать на бутылке декупаж. И уже, вот потом уже эта техника занялась. Я сама всему училась, и это все знания я получала в интернете. Я просто увидела в интернете красивые какие-то кувшины, захотелось тоже что-то сама попробовать. И в основном каких-то историй нету, просто я что-то вижу где-то, и мне что-то хочется создать подобное. Мы берем вот такую большую дощечку, и она окрашивается белой краской акриловой. Дальше, когда краска акриловая высыхает полностью, можно посушить с помощью фена. Тогда мы берем салфетку. Вот в данном случае это будет вот такая салфеточка с таким пионами, наверное, здесь изображены. И нужно оторвать от нее декоративный элемент. Ну, цветочки в данном случае. Так как салфетка состоит из трех слоев, то нужно одну самую верхнюю часть этой салфетки нужно оторвать. Две другие части мы выкидываем, а самую верхнюю часть мы оставляем. И затем берем кисточку, макаем просто в воду и начинаем из центра салфеточки наносить воду и размазывать эту воду на края из салфетки. Теперь, когда нанесено изображение, оно подсушено, я, вот так как основа белая, я беру белую краску и подкрашиваю бока этой салфетки, ну, бока цветов. Я имею в виду, потом, ну, получается, что когда я наношу изображение, краска вместе с водой, она размывается на белый фон и выходит некрасивый орел вокруг изображения. Поэтому я вот беру красочку и вокруг нее вот докрашиваю, это все подкрашиваю вплотную. Можно ставить, в общем-то, в таком виде, в белом, например, повесить ее где-то там в каком-то интерьере интересном. Но вот я решила придать все-таки старину. И так как имитируют старину либо трещины, либо вот такие какие-то темные засаленности, загрязненности, то вот я буду это делать с помощью темной краски. Темную краску я наношу на губку и распределяю аккуратно по краям, вот то есть таким движением белой руки. Губка это же я размазываю ее краску по краям дощечки. Теперь мы будем делать набрызг. Это с помощью зубной щетки мы будем наносить вот таким образом красочку. Получается имитация того, что с доской вот уже очень долго работали, и на ней остались еще следы предыдущих хозяев. Окончательный самый этап – это вскрытие лаком. Таким самим чином можна задекорувати і звичайний глечик, в результаті чого вийдуть ось такі набори. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Замість рукописного класного журналу – електронний. В технічному ліцеї та фізико-математичній гімназії номер 17 оцінки учнів виставляють в електронному вигляді на порталі свого навчального закладу. Чи зручно користуватися таким журналом, дізнавалась наша репортерка Ірина Дідух. Про нову систему у її матеріалі далі. На кожному робочому місці вчителя ось такий, скажімо так, доступ до мережі з можливістю вести ці журнали прямо під час уроку. У нас все приміщення гімназії покрито Wi-Fi зоною, доступною і для учнів, і для вчителів. Це звичайний журнал, це можливість вести всю ту документацію, яку веде вчитель, це тема уроку, це запис. Відповідно, це може бути і фінансовим документом, так як існує, так як і таким, як є зараз звичайний, ну, традиційний журнал. Ми вже кілька років в себе використовуємо цю розробку, але нам паралельно доводиться вести і звичайний журнал паперовий. І це накладало певні, ну, на вчителя падало навантаження. Ну, зараз, наскільки мені відомо, департамент освіти вирішує питання, можливо, вже вирішив, яке дозволяло б нам, це треба з Кабінетом міністрів узгоджувати, з Міністерством освіти, науки, молоді та спорту, яке дозволить нам працювати, дозволяє нам вже без паперового журналу. Ми нам
намагаємося дуже вчасно виставляти оцінки, поочні, мається на увазі. Звичайно, було б легше, якщо використовувався лише єдиний електронний журнал, тому що це дуже завантажує вчителя, якщо ми повинні виставляти і в електронний журнал, і паперовий журнал. Електронні журнали дають можливість батькам будь-який момент, а тепер доступ до інтернету не є проблемою, смартфони, телефони, Wi-Fi зони, навіть в трамваях, дають можливість завжди побачити, чи є дитина в школі, і побачити успішність своєї дитини, тільки своєї, я підкреслюю. Бачить приблизно ось це до своєї дитини. От це Рогощук Назар, учень 7-го В-класу, його оцінки отримані ним період з вересня по грудень. Ми передбачили можливість друку будь-якої сторінки, ми її можемо надрукувати. І якщо є така потреба, то ми видаємо, то ми можемо видати паперову версію будь-якої сторінки журналу. От зараз я прямо при вас це і зроблю. Ну, будь ласка. На протязі тижня там, де є контрольні самостійні роботи, вчителі матимуть можливість зробити зміни. Після даного строку, після того, як тиждень пройде після проведення там контрольної самостійної, ніякі зміни в оцінках в даному журналі ні де юре, ні де факто не можуть бути проведені. Ми все-таки передбачили всі необхідні механізми захисту і просто так, як кажуть, з нічия цього не зробити. Система існує вже 7 років, і досі я ще не зустрічався з успішними спробами якимось чином її поламати. Паперові журнали з оцінками школярів повинні зберігатись у школах десятками років. Тож в архіві накопичується чимало бумаги. Можливо, в майбутньому вони зберігатимуться на електронних носіях. Гарантовано 30 років. Такий де зберігається. Ну, насправді, ще ніхто 30 років не дочекався, з моменту їх появи ще не минуло, але ще не було випадків. Звичайно, його можна пошкодити, якщо там якісь подряпини нанести. А якщо він зберігається в футлярі, його не займають, то немає ніяких причин для того, щоб вона зіпсувалась. Ну, а якщо мати 2-3 копії, це гривня коштує заготовка, це не є проблема. Ось такою була інформаційна середа 23 січня. Прогноз погоди завершує випуск. Завтра о 7:40 перший випуск новин з моєю колегою Ольгою Сольвар. Підсумки дня я буду підводити у вечірньому випуску новин о 18:40. Гарного вам продовження дня. До побачення. 24 січня у Вінниці буде хмарно, падатиме сніг, на дорогах уже ледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме -6, -11, вдень -3, -8.